моє вітання. Це акценти. Більше року в Україні триває війна, однак досі є випадки, коли укриття для населення залишаються недоступними. Зокрема, маємо чергову трагедію у Києві. Під час ворожого обстрілу у столиці загинули люди, які не змогли потрапити у бомбосховище. Воно виявилось закритим. Перевірки доступності укриттів тривають по всій Україні. Що з цим у Запоріжжі? Яка взагалі безпекова ситуація у зв'язку з останніми подіями, зокрема з підривом Каховської ГЕС, говоримо з моїм гостем. Це Валерій Філіпович, начальник управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Валерію. Доброго дня. Зараз по всій Україні посилено тривають перевірки укриттів після трагедії в Київській поліклініці. От що показують перевірки у Запоріжжі? Доброго дня ще раз. Зазначу, що так, дійсно, на жаль, що виникла така ситуація в місті Києві. У нас з минулого року це все розпочато, тобто в рамках Цивільного кодексу України, що визначено перевірками, що потрібно робити. Тобто робочим групам в місті Запоріжжя в кожному районі було створено робочу групу з представників райадміністрації, нашого управління, представників Державної служби соціальної надзвичайної ситуації, тобто інспекторів їхніх. І вони були плідно долучилися до цього всього. Було дійсно неодноразове, тобто і на скарги громадян, і на заяви, які поступали від нас. Тобто ці всі моменти відпрацьовуються, складалися акти оцінки готовності Фонду захисту від спроб. Тобто інформується відповідно до постанови 138, де чітко регламентовано. Тобто, що в фонд входять, на жаль, лише споруди, які відповідають актам оцінки. Тобто за погодженням з Державною службою з питань надзвичайної ситуації. Видано було розпорядження в минулому році, яке є на сайті Запорізької міської ради. Там, де сформовано фонд захисту споруд, а також перелік, тобто ті, що не пройшли перевірку. Робота ця не закінчена. На даний час це все посилено. Уряд надав доручення, тобто додатково зараз по місту, додатково, а працюють в місті Запоріжжя зараз 30 груп, в кожної по 5 осіб. Вони закріплені за певними ділянками, здійснюють обстеження, актують на предмет від доступу населення, тому що виникали такі неодноразові проблеми, коли населення не може потрапити в саме укриття, в підвальні приміщення на даний час у нас. Тобто і на цей момент залучено співробітники поліції, головного управління ДНС, райадміністрації, наше управління, і вони все це виявляють, актують і надають відповідну інформацію до центральних органів виконавчої влади. Скільки у нас укриттів по місту, ну, я не знаю правильно, офіційно чи зареєстровані? Дивіться, тобто, ті, що готових і не готових. Облік фонду захисту споруд, він себе включає як сховища, протираційні укриття і найпростіші укриття або укриття подвійного призначення. Вони також є найпростішими укриттями. Сховища на обліку, ті, що дійсно є, але вони деякі, ну, в занедбаному стані є. 272 захисні споруди – це сховища та протираційні укриття. На даний час на обліку в місті Запоріжжі за там профільними департаментами, керуючими компаніями, ОСББ, ЖКП, ну, тобто різними підпорядкуваннями, налічується 2103 – це найпростіші укриття. Це що обліковується. Угу. Тобто з адресами визначені. А це перевірки ж тривали ще з початку повномасштабної війни, так, на звичайно. Рахунок відповідності укриттям. Так? Звичайно. На рахунок їх облаштування тобто, і потім елементарні правила, хоча б були ну, санітарні норми, сухеньке освітлення. І я ж кажу, що говорю, що в минулому році це дуже плідно було працювало. Тобто залучалися не тільки комунальні підприємства, ті, що безпосередньо забезпечували там очистку, відновлення електропостачання, підключення води додатково, а також і небайдужі. Тобто самі мешканці навіть до цього долучалися. Станом на зараз скільки укриттів не виконують свою функцію? Дивіться, зараз дано доручення до 8 числа здійснити повторні перевірки. Ну, теж говорю, що у нас, як облікується, більше 2000. Оці всі підвальні наші приміщення, всі вони зараз проходять повторну перевірку. Угу. Чия це сфера відповідальності? Тобто це комунальні служби, якісь ОСББ, хто має облаштовувати ці укриття і надавати доступність до них? Дивіться, відповідальність, зона відповідальності звучить в кодексі цивільного захисту, це балансоутримувач.
Тобто, відповідно, якщо це керуюча компанія, керуюча компанія. Якщо це ОСББ, то голова ОСББ. Де можна побачити розташування укриттів? От люди, можливо, які ще прибувають до Запоріжжя, та й взагалі ознайомитись, де можна з переліком, щоб знати, куди йти? З переліком, а на карті, на сайті Запорізької міської ради оновлено зробили, тому що була стара карта, яка вже не відповідала, тобто там відповідальні особи були, зараз її оновили. Кожен бажаючий може, доступ є в онлайн-формі, тобто, і там є адреси. Там зазначені адреси, ті, що рекомендовано на даний час. Угу. Ну, навчальний рік завершено, втім, канікули зараз лише у школярів, заклади освіти, вони продовжують працювати. І, звісно, безпекова ситуація та наявність укриттів дуже важлива. Що зараз можна сказати стосовно укриттів у школах? Що там відбувається в дитсадках? Чи... В школах і дитсадках що з тими, що не також готові? Є захисні споруди, але вони окупліковуються як найпростіше укриття. У них вони в задовільному стані, проходять перевірки, пройшли, отримали акти відповідні, що вони відповідають нормам і стандартам. І в минулому році виділялись як кошти з місцевого бюджету, тобто на їхнє облаштування, закупку обладнання, матеріалів, так і на ремонт, поточний ремонт, і на відновлення, все це. І також завдяки благодійним фондам. І на даний час вони відчинені. Не у всіх школах і дитсадках є укриття, наскільки я знаю. Не у всіх, на жаль, не у всіх, так. Що з цим робити? Це треба повністю облаштовувати заново? Так, звичайно. Заклад, як таковий, ви ж розумієте, конструкція вже готова сформована. Угу. І навчальний процес. Це потрібно або на території школи, якщо це дозволяє. Це вже буде передбачено будівництвом. Тобто це також в подальшому все це планувалося, департамент освіти планує, тобто вони ж визначаються за цим. Угу. А в подальшому це коли? Це там літні роботи, наприклад, чи це далі туди? Так сказати тяжко, тому що дивіться, все це в рамках нашої міської цільової програми, яка в минулому році була на сесії затверджена. І все це в рамках цієї програми, тобто перебачається. Спочатку ж самі розумієте, якщо це будівництво, це необхідно. Ну це зовсім інші кошти, звичайно, це проект, це інше. Це великі кошти потрібно, так. Це нове будівництво. Ну, цільова програма є, вона ж розрахована на кілька років. Вона діє, вона до 2026 року розумію. Минулого року вона вже запрацювала. Тобто її тільки створили, і вона відразу запрацювала. У якому режимі працюють модульні укриття у Запоріжжі? Модульні укриття працюють як? Ті, що в нас комунальні підприємства минулого року, вони здійснили закупку, тобто модульних укриттів, вони їх установили в парках, там, скверах, де було ними визначено. Ті, що здійснювали обстеження, вони на даний час відкриті. Тобто вони в вільному доступі, як в нічний час, так і в денний час. Наскільки от безпечність таких укриттів, наскільки вони захищають? Захищають, звичайно. Від осколочного ураження вони всі захищають. А наскільки активно користуються ними запоріжці? Немає такої інформації? Я знаю, інформації? Що користуються. Є постійно. Ну, ті, що перебувають, ну, ви ж самі розумієте, наші мешканці і не реагують так. От. Ну, не всі на тривогу всі реагують так, добре, як потрібно. Добре, що в нас так. Зараз тиша, тобто все це. А раніше, навіть коли от в період тривоги здійснювалися, ну, там, обстеження ті, ну, люди, я вам скажу, що не сильно, навіть в тих же самих парках, хвитах, ну, не сильно туди заходили. Так, да, є певні нюанси, були там, ну, розміщалися, але не всі. Ну, це я знаю, ті, хто приїздили з території, де тривали бойові дії, ті одразу реагували і шукали, тому що знали, що якщо є тривога, значить щось летить. У нас більш мешканці розслаблено ведуть якось, ну, як поводяться в цьому плані, ну, трішки. Так. Угу. Ну, звикли, мабуть, вже звикання. Звикли, знаю, що звикли вже. Але наші мешканці. Така тенденція. Так, тенденція, не ви ж бачите, яка у нас не дуже, так. А як працює система оповіщення населення? Що скажете тут? Дивіться, також спіткнулися з такою проблематикою, коли ще до початку війни розпочали. Тобто потрібно було просто її відновити. Спочатку хоча б зрозуміти, як вона працює. Були на нарадах в Києві, там з першим заступником Волосюком Олександром Олександровичем їздили. І було, тобто ця програма була розрахована по державним нормам з 2000, якби не 24-го, по 26-й. Ну, так як нас це, ну, підштовхнуло, угу. Тобто вона розпочалася в минулому році. А цікаво, чому так пізно? Робочі групи, ну, я ж не можу сказати, чому так пізно. Розумію, ну, просто у нас тривала
Тривала ще раніше, так, з 2014 року. Так, ну, тобто, деякі моменти були, не буду їх озвучувати, як кажуть, що, ну, я так думаю, не було ні в кого зацікавленості. Угу. А так як ми виникла така проблема, відразу відреагували, тобто, зібрали робочу групу, затвердили її, на ній розглянули технічні завдання, тобто, підготували всі ці проєктні документації. Минулому році було закуплено програмний комплекс, який зараз стоїть, тобто працює, він як захвачує великий спектр. От на даний час він працює. В минулому році також було завдяки цьому комплексу, що в рамках цього було ще кошти виділені з місцевого бюджету. Закуплено 5 контролерів і ще додатково нам, як кажуть, надали 2 спонсори. Була дійна організація. Що дозволяє? Ця програма передбачає сповіщення не тільки там особового складу, а на даний час мешканців міста Запоріжжя. Дивіться, якщо взяти, у нас там і захищена, тобто вона працює в різних там GPS-модулі, на даний час використовуємо як укрчастоти. Тобто це дозволяє скоротити термін, якщо там мобільний зв'язок, він більш з перебоями працює, тобто це як допоміжний елемент зараз відключили, то укрчастоти спрацюють від 3 секунд. І от коли звучить навіть державна система оповіщення, тобто спрацює відразу, автоматично. Наш черговий все це робить, все вчасно, відповідно. Але періодично звучать скарги на те, що десь, наприклад, не працює сирена. Куди про це можна повідомляти? Дивіться, можна в нашому управлінні, на сайті є наш телефон, звертаються, будь ласка, черговий також там є, який цілодобово перебуває. Скарги можна на електронну адресу. Зустрічаємо. Тобто так ми опрацьовуємо, тому що ви ж розумієте, що все місто. От у нас на даний час то, що ми проводили, так би мовити, запроси по підприємствам іншим, тому що у нас система поміщення що складається? З комунальної, приватної і державної гучномовців. Їх, тому що вони ще за радянських часів, тобто це моторний комплекс, який дає тільки сигнал. Ми що додатково контролюємо, щоб це мінімізувати ручний режим вмикання. І ще за допомогою мобільного оператора, який підключили, тобто наша система дозволяє відразу сповістити до 90 абонентів. Тобто це в рамках однієї хвилини зараз відбувається. Тобто ми заключили з мобільним оператором договір, які підприємства установи надали нам номера телефонів відповідальних своїх, і вони відразу сповіщаються. Тобто в термін до однієї хвилини вони всі по місту Запоріжжя сповіщаються чергові про те, що зараз буде повітряна тривога. Ну, а взагалі багато таких скарг приходить до вас? Те, що не працює, або, можливо, ще якісь? Зараз, дивіться, не так багато. По самому початку, так, звичайно, як тільки ми дали, що будемо здійснювати, тобто відновлювати нашу систему оповіщення, так, тому що надходили дуже багато заяв з різних районів міста. На даний час, так, звичайно, що деякі райони міста більш-менш озвученості. Ну, над цим працюємо. Заложені кошти, тобто на докупку, в нас міське світло виступає, тобто як виконавцям ми їх будемо, ну, тобто фінансувати в рамках цієї програми. І вони це все на облаштування, установку, на це все кошти, як кажуть, є. Тобто зараз йдуть певні процедури, які необхідно їх, самі ж розумієте, тобто так просто ж не то, що раніше, а це ж через систему ProZorro, тобто висвітлення, це все. Тобто на це потрібен певний час? Ну, звичайно, певний час, да. Так, так. Питання евакуації, воно теж відноситься до вашої сфери відповідальності. У зв'язку з підривом Каховської ГЕС, чи готується Запоріжжя до прийому нової хвилі переселенців? Місто Запоріжжя не тільки до прийому нових переселенців, але з минулого року ще готове до... Ви ж самі бачили, як відкриті були хаби, потім зараз на базі територіальних інформаційних центрів розгорнута. Тобто це все люди обучені. Тобто відпрацьовано це все. В рамках евакуації також, тому що оновлено плани, в минулому році ми їх оновили спільно з військовими. Тобто, це вже ви про евакуацію, це вже саме місто Запоріжжя. Про нашу Дніпро-ГЕС. Ні, я в рамках евакуації з військової, зі сторони військової ГЕС. Тому що були такі певні моменти, не будемо їх озвучити. Тобто необхідно було це все терміново робити. Було розроблено спільно з відповідними службами цей план евакуації, маршрути, тобто все це, тут були закріплені люди, автобуси муніципальні, також додатково ще приватний транспорт було, це все управління транспорту опрацьовано.
І на даний час були проведені по кожному району в рамках тренування міста Запоріжжя. Тобто з кожним районом було відпрацьовано. В кожному районі окремо. На даний час у нас от завтра заплановано в Дніпровському районі проведення, а саме з відпрацюванням практичних дій. Евакуації міста населення в разі військової агресії. Сьогодні я знаю, що присутні були ми на тренувальному навчанні з евакуації, тобто в разі загрози вибуху там Запорізької АЕС. Це так, це також, були так, тренування, так. Тому це що стабільна ні. робота Запорізької АЕС. Тому що Запорізька АЕС в разі, якщо по державним стандартам 30-кілометрова зона, а так як Кабінет міністрів прийняв рішення 50-кілометрова зона, тобто частина Запоріжжя входить якраз в 50-кілометрову зону. Це у нас виходить Хортицький район і частина Дніпровського району. А що зараз з показниками? Які заходи розроблені для попередження, зниження впливу радіоактивних речовин на життя та здоров'я людей? Ну, мало дивіться, що. Я вам, чесно скажу, не еколог. Знаю, що відповідні служби, тобто і ну, Держпродслужба, яка зараз, ну, раніше вони їх об'єднили були минулого року, тобто всі ці заходи вони здійснюють. Вони постійно здійснюють контроль і води, і повітря, тобто їздять лабораторії мобільні, ви самі бачите, по місту Запоріжжя, періодично мотаються. Поки що даних, як такових, критичних немає. Тобто всі вони в рамках норми. Це все лабораторії доповідають постійно, щоденно. Тобто все там мікрорентгени, то ті всі, все в рамках норми. А евакуація населення, вона буде проводитися у разі якої загрози? Лише коли дивіться, матимемо на виток такі радіації? Випадки є багато. Тобто є, дивіться, на Запорізьку АЕС окремо план, на підтоплення, на евакуацію населення в разі військової загрози. Тобто це все по різним напрямкам воно йде. Ну, відпрацювання тривають, ці служби... звичайно, постійно, ці служби знають, так, звичайно, так. А що мають знати мешканці з цього приводу? Як вони мають? Мешканцям методичні рекомендації, знаю, що от зараз нові стандарти приходять, зараз вони будуть опубліковані як на сайті міської ради, підготовка в рамках, так і висвітлення, пропустимо, ну, в різних соцмережах, тобто все це буде відбуватися, тому що є певні норми, які необхідно внести зміни. Зараз доносяться зміни, і відразу ж вони виходять в широкий простір. Ну, там тривожні там валізки. Елементарне, все ж це з минулого року. Тобто тривожна валізка, звичайно, так. Тут вона має бути, порекомендувати людям. В будь-якому випадку, яка б ситуація не була, звичайно, що тривожна валіза повинна бути. Ті ж самі речі елементарні, тобто гігієни, документи. Тобто все це повинно бути вперше на кожного. Оповіщення населення відбуватиметься в соцмережах, звичайно. Чи не це тільки, якось ні, буде ні, з сиренами? Це з сиренами буде. Це буде голосові голосове, кажуть, повідомлення, тому що це нам в допомогу йдуть як патрульні поліції, патрульна поліція, так і Державна служба станичної безпеки. Тобто їхні автомобілі гучномовці, де в нас в районах слабо озвученості, вони це знають. Тобто закріплені автомобілі, які в рамках цього будуть здійснювати оповіщення. Будь-яка загроза, якщо буде виникати, тобто машини готові. А яка ситуація з водоймами у місті? Чи діє жорстка заборона, наприклад, на купання у Дніпрі? Як це питання контролюється? Так, ну, це так, за рекомендаціями, кажуть, Державної служби станичної безпеки і за рішеннями певних центральних органів виконавчої влади було прийнято рішення про заборону купатися і відвідування там лісосмуг, парків, скорів, але за окремим, як кажуть, випадками. Це все дозволено. Тобто купатися, так, заборонено. Наша місцева комісія ТЕП також це прийняли в квітні місяці, таке рішення. Все це доведено до комунальних підприємств, де у нас офіційні пляжі. Я не скажу за ті, що там, самі розумієте, мешканці або самі облаштовували би це. Все це, що стосується офіційних. На офіційних пляжах я знаю, що постійно патрульні знаходяться, які носять, ну, рекомендують. Тобто, ви ж самі розумієте, Конституцію України ніхто не відмінив. І деякі на це силаються. Тобто, що я громадянин, я тут маю право знаходитися. Ну, знаходитись на пляжі можна? Так. Купатися, ну, не можна? Ну, купатися заборонено, так. Ну, це вже до певних структур запитання. Тобто, є чергування, чергує поліція постійно, на пляжах? Так, що так. Я бачила, наприклад, на правобережному купаються. І наша водолазна служба комунальна також, вони ж вже здійснюють обстеження, тобто попередження. А в чому небезпека? От, можливо, не просто якщо заборонити людям, а от роз'яснити, не просто, чому? Звичайно. Ну, так сказати, чому? Війна йде у нас. Чому?
не до цього не купатися. Хтось у нас із хлопців на першій лінії знаходиться, а хтось у нас купається, відпочиває, ходять по різним розважальним закладам. Ну, все ж таки, там для життя, можливо, ще чогось? Для життя це звичайно, тому що, дивіться... Не лише моральні аспекти. Ну, як вам сказати, моральні, я так думаю, в першу чергу ті, хто там перебуває. Тобто вони на це нервують. У нас війна йде, а деякі просто забули про це, можливо. А може не хочуть знати про це. Ми, до речі, спостерігаємо зараз, що, от, знову ж таки, повертаючись до Каховської ГЕС, от з Дніпра зійшла вода, на пляжах бачимо, зійшла, що так, звичайно, метрів 10, так? Ну, саме скільки зійшла, не скажу, метрів 6-7 це точно, тому що було на останню день. Але це не критично для нас, тому що верхній рівень дозволяє держати все це в нормі. Критично буде, я так думаю, якщо зараз не облаштую там, ну це вже зараз це питання на державному рівні вирішується. Тобто це ж не від нас. Ну це не ваша компетенція, я розумію, ні. Але які можуть бути наслідки, наприклад, наслідки для Запоріжжя? Наслідки можуть бути екологічні, я так думаю. Тобто природна фауна, так, звичайно, так. Да. Тобто зниження рівня води, самі розумієте, чим це. Тобто природні ресурси, а там, де запідтоплення території, ж бачите, там великий масштаб. Ну, просто то, що стосується Запоріжжя, цікаво про наслідки. Можливо, люди, дехто переживає, що там будуть перебої у нас з водою, нас наприклад. Водою не будуть чи це перебої? Пов'язано, ні, чи не пов'язано? Ні, ніяк не пов'язано. Трагедія, звичайно, що, на жаль, сталася така. Це екологічна катастрофа. Це екологічна катастрофа, так, так. А які ще питання на часі у вашого управління? На даний час різними. Це, що у нас основні стосується, і ми цим постійно займаємося. Приймаємо обстеження, обговорення, тобто всі ці. Ну, з чим до вас можуть звертатися люди? От ми поговорили про те, що якщо, наприклад, сирену не чутно або так, занадто гучно, з таким не звертається. Занадто гучно зараз не на часі. Тому що, я ж говорю, вони в нас, на жаль, ще радянські. Як заміна відбудеться, тоді так, воно вже можна буде, тобто нові електричні сирени, які дозволяють. На даний час ми зараз будемо оголошувати на виготовлення проєктно-кошторисної документації, де буде зроблено звіт нам, ну, тобто хто буде участвувати в тендері, тобто потім вже з проєктантами буде обумовлено. Там більше озвучується, тобто вони самі повинні це все. Тобто, тому що ж самі розуміють, де 9-поверхівки стоять. Де 5-поверхівки? Тобто, звичайно, що там в залежності вже від самої електросирени. Ну, 600 Вт, 1200 Вт, може десь більше потрібно буде. А ще з чимось звертаються, окрім сирен? Ну, з укриттями також це до вас, питання це постійно. Це постійно, так. А цікаво, як швидко реагуєте? Це треба якусь спеціальну перевірку створювати? По укриттям, чи... звичайно, так. Якщо надходить звернення, скарга, тобто там, звичайно, що відповідно направляються листи на адміністрацію, наші спеціалісти також направляють листи на державну службу, тобто і фахівців, тобто час зазначаємо з метою перевірки і попереджаємо також заявника, що на даний момент буде здійснено тоді. Тобто заявником і адміністрація зв'язується, і ми також, і відразу ж реагуємо. То реагування день в день відбувається, чи ні? Ні, не завжди. Не завжди, тому що комісія може бути 2-3 дні на одному об'єкті, а заява сьогодні прийшла, тобто вони почергують. Зараз, звичайно, що відразу реагуємо, тому що більшість груп сформована. От зараз надходили скарги, тобто відразу ж група реагувала і акти складала. Як правильно звернутися до вас? От, що написати? Чи це на сайт кудись, чи в соцмережі? Дивіться, заяви приймаються в різному. Тобто людина пише, там, припустимо, там, да, якщо на наше управління, то наше управління, якщо на міську раду, секретарю міської ради. І просто коротенько, так і так, в нашому там, будинку там, розташовано там, підвальне приміщення за адресою такою-то. Там, хто-то зачинив його, або там, не надає доступ, або не обладнано. Прохаю там, направити комісію на обстеження.
Все. Тобто тут сильно не потрібно його розписувати. Елементарні речі. І відразу ж будемо реагувати на це. На 1580 теж можна? 1580 також. Їм дано доручення окремо так заявки приймати. Звичайно, так. І вони потім вже дивляться, яка це компанія. Або це ОСББ, або керуюча компанія. Ну, більш стосується це, так розумію, деякими моментами, ну, так скажу, 50 на 50. І керуюча компанія, і ОСББ деякі ще моменти. Тому що ви ж розумієте, що в місті Запоріжжя на всіх місця не хватило підвальні приміщення. Ну, звісно. І коли складалися акти обстеження, тобто формувалися, тобто як на сайт зайдете, там видно, що, допустим, ну, я так говорю, що там вулиця Гоголя, там 25, помешкання 27, 28 також відновиться до Гоголя. Тобто, а на даний час тривають перевірки 28, 29, тобто всіх підвальних приміщень. Ну, я вам дякую, пане Валерію, що ви завітали сьогодні, що роз'яснили ситуацію. І нагадаю, що ми спілкувалися з Валерієм Філіповичем, начальником управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради. А я бажаю вам тихої мирної ночі, бережіть себе, дбайте про свою безпеку і вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. До зустрічі.